Вже більше 50 років у світі та кожному місті України з 18 по 25 січня традиційно проходить тиждень молитов за єдність християн. Тому 24 січня у свято Троїцько-Михайлівському соборі міста Берегова відбулася обласна міжконфесійна молитва за єдність християн, організована Духовною радою Мукачева та Ужгорода. Сьогодні присутні Православна церква України, сьогодні присутня Греко-католицька церква, сьогодні присутня Римсько-католицька церква, сьогодні присутні представники протестантських церков і навіть сьогодні присутні представники вірменської церкви. Темою молитов за єдність християн цього року були слова взяти з Євангелія від святого Матея. На сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. Цю тему запропонували християни Ради церков Близького Сходу, до якої належать стародавні церкви різних обрядів і конфесій – з Лівану, з Сирії, а також Іраку. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Дуже гарний маємо Богу дякувати звичай не тільки в нашому місті, але в цілій нашій області, що можемо в цьому тижні за єдність християн молитися разом різними мовами, дякувати Богові за те, що Він сьогодні дає нам цю можливість і в цей спосіб показує, що ми прагнемо на заклик нашого Спасителя бути одним, щоб усі були одно. Така подія є надзвичайно важливою для вірян, адже кажуть, Бог один, і єднання представників різних конфесій у такий час дуже необхідне. Цей тиждень і цей місяць у нас екуменії, місяць екуменії в кожній є. Я стараюсь побувати в кожному. Ну, це для нас велика радість, тому що буде об'єднання 5 парафій, 5 владик. Це в нас вперше. Ми дуже раді, що це проходить в нашій православній українській церкві.